Чекай, такое слово. Да. Слава Україні, товариство. Підходимо до пам'ятника Шевченка. Подивіться, який коридор з мусором. До речі, за оперативну інформацію, яку ми маємо, тут мінти будуть в чиїй Сумської області. Прислали. Це типу. Слава Україні, хлопці! Хлопці, слава Україні! Зараз. Дай мегафон. Подивіться, будь ласка, на ці рожі цих вихоняних уродів. Слава Україні! Подивіться, яка масерня стоїть, да? Проукраїнська. Давайте, давайте. Чого, недовго що? Недовго ми хочемо. Героям слава сказати. Давай, всі скати на перепутати. Вхід в парк перекритий парканами. На вході чергує поліція з Національною гвардією. Поліція, як завжди, на акціях без значків. Люди прийшли з квітами. По всьому периметру парку правоохоронці. Воно стоять автобуси з міліцією, міліція, пожежники, медична допомога, щоб допомагати міліції. Я не знаю. Бойовий по братимку обрая. Звісно, є у нас патріоти, але порівняти нашу кількість з кількістю мусорів, це просто, ну, десятки разів. Через центральний може отак. Люди добрі, це вже капець, вже не є пределом. Не маєте викидати, коли світ бачить. Товариство, слава Україні! Слава! До речі, зверніть увагу, там стоїть коридор з мусором, з якими ми також прилітали, слава Україні. Навіть жодне морло нічого не мурнуло. Просто так, для загальної інформації, щоб ви знали, яка поліція нас прийшла тут охороняти. Ми, як і анонсовано, ми йдемо зараз до пам'ятника Шевченка. У нас є квіти в руках, ми йдемо покласти квіти. Там є металеві рамки, як там є прохід. Частина людей вже знаходиться там, телефонують. Зараз будемо пробувати пройти. Братику, там не запускають. Почекайте, пару хвилин ще люди підходять з університету. Зараз підемо. Відвіть грамо хрест. Звідти на послав нікого не будуть запускати, сказали, а направили обійти оранжеві здання. Вийти на центральний вхід, до і будуть запускати. Де тут центральний вхід? Я тут не знаю. Зараз будемо рухатися. Я ми тільки що віталися. На столі таке, там папа сидять. Все правильно. Нахер стрягу. Як бачите, шановні глядачі, по всьому периметру парку стоять в ряд правоохоронці. Ось підрозділ поліції особливого призначення з невставними шевронами. Це той самий підрозділ, який бив мітингувальників під Верховною Радою України нещодавно. Ось їхні незрозумілі шеврони з прапором
неіснуючої країни, червоно-білими. Це ті хлопці, які щойно відмовлялись вітатись. Слава Україні! Закритими обличчями. Напевно, що потім їх неможливо було ідентифікувати після тих злочинів, які готуються сьогодні, порушення прав українців. Да ну вы что? Рано или поздно это будет. Манеша, давай. Ну что, потянулось? А, ну это же ты. А, это же ты. Судіти є. А хто з дітьми? Діти хочуть сказати мені пальто. За що дякую? Ну, діти, де нема за що дякую. Да, тут може бути небезпечно. А може розмовитися прямо в бусі? Ні, то там все перед. Ні, то ви вже брали всі. Там брали стороною. А і там стоять, да, у фазі. Вони нас тут запускають. Ну, я слухала послідні. Так, давай. Можна заходити. Можна, так? Ну, частина наших людей там є. Слава нації. Все, ходімо. Слава Слава Україні, товариство! Героям слава! Заходіть, там рамки є, кажуть, пісні не вкій. Там ще список. У списку є. Я хто не знав, знаєте, питання ще почитаємо. А що, Шевченко? Вони в Шевченка брали списки, чи що? Через магніти по Шевченку. І по списку. Який список може бути? Хочу, щоб вся Україна прийшла сюди по списку. Все, ось по списку. Все, перейдемо. Давай. Раз. А что тут дует? А чего тут дует? Да там. Одразу біжуть працівники міліції. Вони не блокують потім. Слава Україні! Отже, поліція стала на кордони, не пропускає учасників покладання квітів. Законний факт, ви тут не вийшло, ви порушуєте громадський спокій. Йде до Шевченка покласти квіти. Слава Україні! Героям слава! Приїхали з Вінниці, підтримуємо. Дякую за підтримку. Працівники поліції з захисними щитками, в шоломах, багато закритими обличчями, з дубинками. Будь ласка, не перешкоджайте людям зайти в парк! Будь ласка! Василь,
якось намагається не пропускати деяких учасників акції. Люди мають право заходити в двір. Є вже колонка у нас, не тільки мегафон. Світланка, ми тут. Деня! Деня! Вище, вище стати. Максимально вище. Вище, вище. Ключі будуть краще. На саме верх Поки що партійних прапорів не видно. Люди збираються. Видно хлопця в військовій формі. Вон працівники поліції перекрили підхід. Товариство, всі підходимо до центрального входу, хто не може зайти. Вхід через центральний вхід напроти університету Шевченка, напроти колон, напроти червоного корпусу. Товариство, зараз чекаємо кілька хвилин, щоб люди позаходили, тому що, можливо, доведеться допомагати їм зайти. Провокації з боку так званої поліції Авакова вже є з самого ранку. Зокрема, до речі, хочу вас поінформувати, що ця бандитська підла влада, окрім того, що відібравши момент для того, щоб розігнати Майдан, в підступний спосіб вибрала той час, коли всю Україну завалило снігом, і вранці підступно оці мусора ваковські ставили на коліна захисників свободи України, захисників нашої землі, що є край неприпустимим. Зараз, коли ми йшли організованою групою з боку метро «Університет», привіталися з цими так званими поліцейськими,
сказали «Слава Україні», вони просто ржали нам у вічі. Оце є та поліція нова, яку обіцяли нам зробити тоді на Майдані. Ганьба! Товариство, ви повинні тут бути сьогодні мінімум до 11 години. Мінімум. Щоб якщо прийде цей організм, який називає себе головним державі, щоб дати нам можливість, щоб у нас була можливість з ним поспілкуватися. Також хочу сказати, що за наявною у нас оперативною інформацією, сюди прислали поліцейських саме з Сумщини. З моєї рідної Сумщини. І словами, коли давали наказ їхати сюди, слова були наступні. Ну що, не змогли розібратися з Семенихиними командою? Їдьте тут, наводіть порядок. Оце їм казали, сумським поліцейським, щоб вони сюди їхали. Товариство. Добре, вище піднімуся. Я хочу просто бути ближче до людей. Товариство, давайте розпочнемо наше зібрання. Ну давайте ще... Кого який є банер? Треба дуже мати, тому що ми вставляли, треба не тримати. Це лише оставку собаку. Трошки проїжджу, бо там колонка. Товариство, є пропозиція розпочати урочистості з дня народження пророка української нації виконанням нашого державного українського славня. Прошу приготуватися. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, братя українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй стороні. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Коротко скажу привіт, з якого ми тут зібралися. Ми всі зараз бачимо, що відбувається в державі. Ми всі є свідками того, хто є мовчазними, до речі, свідками, хто бореться, що наша держава поступово зникає з мапи світу, як така. Спочатку Крим забрали, потім частина Донецької Луганської області, потім поступово ще частини цих областей відходять за договорняками. В цей час ми бачимо, наша влада не припиняє бізнесових стосунків з тими так званими ОРДЛО, з тими так званими, з так званою країною-окупантом, країною-агресором, Російською Федерацією. Ми бачимо в той же самий час, що протестні настрої збільшуються, але, на жаль, всі протестні настрої зараз, на даний момент, вони є розрізаними. Хтось є прихильником однієї політичної сили проукраїнської, хтось іншої. Хтось підтримує один рух, хтось інший. Хтось з однієї громадської організації, хтось інший, хтось сам просто по собі. Товариство,
Якщо ми так будемо боротися за Україну, ми ніколи не переможемо. Ми просто станемо черговими мучениками за нашу святу Богом дану землю. Єдиний шлях для того, щоб змінити владу в Україні і дати можливість українському народові обрати в нормальних умовах, без впливу так званих проплачених реклам і так званих засобів масової інформації, є ось якраз оті сім стовпів, сім пунктів, під які особисто я, не як представник якоїсь політичної сили, не як міський голова Конотопа, просто як звичайна людина, закликаю всіх об'єднатися. Об'єднаємося під цією ідеєю зміни влади, а потім, коли буде виборча кампанія, тоді будемо вже, як то кажуть, конкурувати, доводити виборцям, хто є кращий, хто у кого яка краща програма і так далі. Українці завжди вміли добре гуртуватися, коли бачили, що до них суне ворог. Ми зараз так само повинні згуртуватися. І ті сім перших пунктів, які ми вимагаємо від Верховної Ради, а це не просто вимога, там, подіння, як там, я підтримую, до речі, марші, всі рухи, те, що ми робили, і Майдан той самий підтримую. Але я вважаю, що влада в такий спосіб, вона не розуміє, її не доходить. І нам потрібно цю владу правильно сказати, тому що зараз іде фіксація, щоб потім не поїхати в якийсь провулок чи на СІЗО. Переконати в законний спосіб, ви розумієте, що маю на увазі, в законний спосіб. У нас є 8 виходів з Верховної Ради, є 13 переходів, є сама Верховна Рада, і в Верховній Раді є люди, які готові відкрити нам двері в час ще, коли він настане. Товариство, люди повинні знаходитися в великій кількості біля виходів з Верховної Ради, з оцих потаємних. І у випадку, якщо депутати Верховної Ради раптом будуть думати, що на ті інші справи не кудись повинні поїхати, то люди повинні їх переконати в законний спосіб повернутися назад в приміщення Верховної Ради. Приблизно та ситуація, яка була під час Майдану. Частина решта людей повинна знаходитись в Верховній Раді і говорити, що хоче народ. І говорити депутатам, як треба голосувати. Ну, депутати, звичайно, повинні визначитися. І визначитися, як вимагає того народ. Товариство, для того, щоб це зробити, недостатньо однієї якоїсь політичної сили чи однієї якоїсь громадської організації, яка представляє, зокрема, воїнів російсько-української війни. Повинні бути всі задіяні, незалежно від політичних переконань, але обов'язково, щоб ці політичні переконання були державницькими і обов'язково, щоб вони були проукраїнськими. Тільки в такий спосіб ми можемо щось зробити. Спеціально, от ця сторінка в Фейсбуці, яку ми створили і назвали «Штаб зміни влади в Україні», ми не реєструємо ніяку громадську організацію і не збираємося. Ми не реєструємо ніяку політичну партію і цього не буде ніколи. Це є просто, скажімо так, віртуальний спосіб об'єднати всіх під спільну ідею, достукатися до кожного голови кожної політичної партії, громадської організації. Ті сім пунктів, про які ми говоримо, перше, найголовніше, це, звичайно, пакет рішень про імпічмент президента. Тому що інакше ніяк. До речі, цей пакет рішень ми повинні простимулювати Верховну Раду прийняти, принаймні постаратися, докласти максимум зусиль до 28 березня, тому що потім, згідно Конституції, робити імпічмент, відправляти у відставку президента вже не можна, тому що лишається менше року до чергових президентських виборів. Тому часу у нас зовсім обмаль. Наступний цей пункт – це скасування депутатської недоторканності одразу, щоб туди не йшли ховатися від кримінальної відповідальності бандюки і олігархи. Не так, як пропонує нам так званий наш президент в 20-му році чи в 30-му році, а одразу, як тільки проголосували. Наступний пункт – це прийняти закон про антикорупційний суд і прийняти так, не так, як вони там пропонують з різними змінами, доповненнями і так далі, а так, як вимагає народ, щоб закрути оце коло НАБУ, САП, і щоб був антикорупційний суд. Наступна вимога від Верховної Ради, щоб вони це проголосували, це заборона платної політичної реклами. Щоб нас не дурманили цукерками Рошен, отам от з екранів телевізорів. Щоб нам Медведчук не розказував, що він там когось з полону вивів, а насправді за нього вся війна і почалася. Щоб нам не брехали там хтось, хто буде з екрану проплачений виходити. А щоб коли будуть відбуватися чергові вибори, є політична партія, є організація, є кандидат, який висувається на вибори. По жеребкуванню кожні отримали по 10 хвилин часу, чи по 30 хвилин часу, але щоб це було рівно. І всі вони виступили, і народ побачив не красиві фантики з київського торту, а дійсно, хто чого вартий і в кого є яка програма. Далі, наступне,
це обов'язково, обов'язково новий склад ЦВК. Тому що ми зараз бачимо, що у оцих ахідорських і компанії маєтки крутіше, ніж Білий Дім у президента Сполучених Штатів. Всі це бачили в інтернеті і знають. Наступне. Героям слава! Наступне – це обов'язкове прийняття нового закону про вибори і скасування мажоритарки. Тому що через мажоритарку, через сатанну спідність нашого народу, люди, взявши той десь шмат ковбаси, маючи совість, йдуть і голосують, кажуть, ну я ж взяв, мушу тепер проголосувати. Тобто ми повинні створити, тобто Верховна Рада повинна створити відповідні умови для того, щоб народ міг без впливу максимально, не заангажовано, не зомбовано, а свідомо йти робити вибір тих людей, які повинні вивести країну з тої ситуації, яка в нас зараз знаходиться. Ну і, звичайно, сьомий пункт – це як вінець всьому. Ну, паралельно я говорю, що в нас є питання по, звичайно, що по відставці генпрокурора, до речі, за вказівкою якого відкрито кримінальну справу особисто проти мене, за те, що я медведчуківців вигнав з Конотопа і не дав їм провести той референдум, який вони хотіли зробити. Кримінальна справа, і зараз повністю всіх моїх друзів оточення тягають до генпрокуратури, в обласну прокуратуру на допити з цього приводу. І кажуть, а ви скажіть, що Семенихін щось там давав вказівки якісь незаконні, ми його прикриємо. Розумієте, хто це, хто стоїть на захисті Медведчука? Ось, той кричить, хто голосніше за всіх кричав про Майдан, до речі, сьогодні чергова річниця України без Кучми, він тоді теж там приймав участь і дуже красиво виступав, а тепер захищає антиукраїнські елементи. І сьомий пункт, як вінець цього всьому, це постанова Верховної Ради про саморозпуск. Вони голосують це все за 10 хвилин, що ми зараз проговорили, саморозпуск, і потім хай пробують вийти, народ випустить їх, випустить, не випустить, то вже хай люди розбираються, тому що народ є джерелом влади, і народ вправі спілкуватися зі своїми, так би мовити, народними обранцями. Товариство, оце є ті пункти, це ті вимоги, під які особисто, як проста людина, закликаю об'єднатися всіх. Незалежно від політичного спрямування, але умова обов'язкова, щоб це спрямування було саме проукраїнське. Я не говорю зараз ні про яких політиків, ні про які організації, я говорю про об'єднання. Якщо є представники тут якихось громадських організацій, спілок ветеранів російсько-української війни, якщо є бажаючі зараз виступити, у нас є час. Нам все одно до 11, як мінімум до 11 години тут потрібно знаходитися. Паралельно я зараз зроблю оголошення, покажу кількох людей, до яких я дуже прошу всіх підходити і залишати свої контакти, щоб ми могли потім не тільки мережу Facebook, а й могли потім зробити якісь зустрічі і скоординувати свої дії на місцях. Тому що сьогодні у нас це перші наші такі організаційні, мобілізаційні збори. Нам треба буде зробити зараз це на місцях і на місцях об'єднати спілки ветеранів АТО, громадських активістів, представників місцевих осередків політичних партій. Товариство, я зараз передам слово, не бажаю сказати. Да, я зараз передам слово людині, будь ласка, послухайте, я зараз визначу людей, які будуть записувати ваші контакти, хто з якої області приїхав, з якого міста приїхав, будь ласка. Ми буквально з наступного тижня, я особисто зможу з кінця наступного тижня, будемо їздити по областях, по містах і будемо проводити такі зібрання на місцях, тому що часу у нас мало, до 28 числа. Влада не реагує на всі решта вимог, те, що ми ходили, говорили. Треба вже діяти. І діяти треба конкретно. Дякую за увагу, буквально кілька слів, і зараз я знову візьму мікрофон, визначу людей, до яких я прошу потім всіх підходити і реєструватися. Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо Артему за ініціативу, яка нас зібрала сьогодні тут. Дякую нашим активістам руху нових сил, які тут доєдналися. Дякую, безумовно, всім, незалежно від політичних прапорів, поглядів і віросповідання. Дорогі друзі, сьогодні унікальний день. І сьогодні він унікальний з двох причин. З одного боку, ми бачимо пророче справження того, що писав пророк. І з другого боку, ми бачимо, подивіться навколо, кордони поліції, які нас до цього не хочуть пускати. Це до чого ж ми, друзі, дожилися, щоб в своїй країні не могти підійти до пам'ятника Тарасу Шевченка просто покласти квіти? Від остраху Порошенка, від їхнього остраху, від просто знаходження поруч з людьми. Що зараз буде відбуватися, друзі, і що відбувається? Відбувається кілька речей. Перше – це залякування,
залякування через спробу викрадень, кримінальних проваджень, фізичної розправи. Це базис, через який хочуть просто переламати нас через коліно і сформувати нові правила гри. Вони фактично їх зараз, можна сказати, сформулювали. Це раз. І друге, це буде відбуватися тотальна дискредитація. І що цікаво, друзі, про це теж Шевченко писав. Я хочу процитувати слова Шевченка з поеми з вірша «Холодний яр». Вірші не українською мовою, але там є така цитата. «Гайдамакіні воїни, розбійники вори, патну в нашій історії». І відповідь – «Брешеш, Людоморе». Зараз буде відбуватися тотальна дискредитація, хлопці, нас, всіх, хто бере участь в протестній дії. Але в цьому ж вірші і є відповідь на це питання. «За святую правду волю розбійник не стане». Тому, друзі, ми за правду. Зараз дві речі, на яких ми маємо бути сконцентровані. Ми маємо бути єдині, як ніколи. Тому що, власне, окрім дискредитації, залякувань, буде величезна кількість спроб нас розсварити між собою, знайти безліч протиріч. Ми цього не повинні допустити. І друга річ, ми повинні не втрачати надію, не опускати руки, не боятись виходити на різні форми протесту, що кому ближче. Кому мирні марші і масові акції протесту, кому інше. І закінчити хочу, надихаючи надію, теж словами Шевченка. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вами правда, з вами воля і воля свята. Слава Україні! Слава! Ми це робимо і боремося, і будемо боротися. Нам не залякати. Товариство. Товариство. Тут є у нас двоє дівчат, одна в синій курточці, друга в чорній клітинку. Дівчата, дівчата, Наталка, підійдіть сюди, я зараз погляньте на них, оце ті, хто будуть вести реєстрацію. Підійдіть сюди, щоб вас теж побачили. Дивіться, оце двоє дівчат, ті, які ведуть реєстрацію. Вони зараз будуть стояти отут біля прапорів, ось сюди. Я дуже прошу, громадська організація, я знаю, з Херсона хлопці приїхали, я знаю, з Вінниці хлопці приїхали. Будь ласка, підходьте, тому що я сам особисто фізично не можу всі контакти записати. Ми будемо зараз робити об'їзд по Україні. І будемо проводити такі координаційні ради на місцях. Так, товариство, у нас є... Товариство, у нас є зараз представник УНСУ Ігор Мазур. Легендарна людина насправді. Сімнадцять років назад в цей день була акція «Україна без Кучми». На той час Порошенко був один з засновників партії регіонів. Медведчук на той час був представником президента Кучми в Верховній Раді. Там багатьох можемо ще перечислити, які були тоді при владі і зараз залишаються при владі. 17 років пройшло. Що говорити за ці 17 років? За останні 4 роки тисячі патріотів загинули на війні. Тут є хлопці в формі, є дехто хлопців, які пройшли війну і не в формі. І вони чудово знають, що для цієї влади наше місце на фронті. Вони б хотіли, щоб ми були на війні. Сиділи в окопах, нам казали, спостерігайте, нам казали, не провокуйте. І тут вони, за нашою спиною би, далі дерибанили те, що ще не дерибанили. Фури рошенівські їхали би в Росію, чи там просто Ліпіська фабрика працювала би і заробляла би мільйони для свого хазяїна. Аваков, який проходив по різним кримінальним статтям, в тому числі хлопці з поліції, і по під Росії проходив. І ті кримінальні справи той самий ОБОП розформували, тому що там матеріали зберігалися про його кримінальні ці злочини. Який ховався в Італії не тому, що
він був великий політичний борець з режимом Януковича, тому що на нього був реальний кримінал. І оці люди зараз вирішують долю України. По їхній команді хлопців, бійців ставили на коліна. Ставили на коліна ті, які в Маріїнському парку, на Грушевського, на Інститутській, по шестеро, по семеро одного добивали з тих майданівців, справжніх хлопців. 17 років назад тут нас не пускали, тоді Кучма клав квіти, нас не пускали. Сюди були сутички, заарештували кілька десятків хлопців. Ми пішли тоді до Міністерства внутрішніх справ вимагати, щоб їх відпустили. Нам сказали, йдіть на Майдан, там їх вже повезли відпускати. Йшли на Майдан і була бійка біля адміністрації. Потім кілька сотень хлопців були заарештовані. Тут мають прийти мої подільники, які були тоді сіли на хто на два, хто на три роки. Я знаю, що таке те саме СІЗО СБУ, знаю, що таке Лук'янівське СІЗО. Це два роки може. Ми для них були вороги, і туберкульозна зона, на яку я попав, там казали, ти звідси живим не вийдеш. Але ми всі ще живі, кажуть, мало. Все починається з малої кількості. Перші намети ставили так само, сотні. Мільйони появилися потім. Сьогодні нас тут сотні, але мільйони вже в цьому році будуть. Мільйони, на жаль, не ті, які готові жертвувати собою, а ті, які прийдуть, коли вже, коли вони почнуть відступати. Сьогодні влада ще сильна, вони один одного готові рвати, але вони не рвуть, тому що те, що вони при владі, тільки через те, що вони між собою домовляються. Але скоро вони будуть один одного здавати, і тоді вже ми підемо в наступ. На цьому місці ще в радянські часи говорили вірші, їх потім садили дисидентів, кого на 10, кого і на 15 років. Сьогодні сюди має прийти Степан Хмара, він зараз в дорозі. Прийдуть, я думаю, і інші політв'язні. Одне покоління передає свій прапор боротьби нашому поколінню. Я думаю, що скоріше всього, сьогодні Порошенка тут не буде. Він не буде сюди їхати і буде пояснювати це тим, що я не хочу протистояння. Сяде на вертоліт, полетить в Канів, скаже, я на могилку полетів. Хай летить. Хай летить, але те, що ми тут, те, що ми прийшли сюди і він сюди не прийде, це також буде наша перемога. Сьогодні сюди прийдуть багато партій. Я хочу завершити тим, що написано тут. Про вольну сім'ю. І ще були такі слова. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю. Щоб ці патріоти нарешті об'єдналися. Тому що тут будуть сьогодні 10 організацій проводити 10 акцій. Але коли ми об'єднаємося, тоді буде і перемога. Слава Україні! Слава! Україна без Порошенка! Річниця! Христо, мені дуже гірко після всього того, що ми робили, зробили, чогось не доробили. Мені зараз дуже гірко дивитися на ці всі наслідки, на те, якою стала Україна, як багато хто думає в результаті нашої роботи. Вони мені пишуть в лічку, вони мені кажуть при зустрічі, от дивися, сивий, до чого ти доборовся. От дивися, яку ти Україну зробив. Тобі твої батьки лишили набагато кращу Україну, ніж ти сьогодні, якщо ти завтра крякнеш, ніж ти залишиш своїм дітям і онукам. Да, це фактично так. Але я хотів не цього. І всі ви, і всі мої побратими, живі і мертві, вони зовсім не цього хотіли. Вони хотіли квітучої, сильної, соборної України. Але її сьогодні немає. Немає тому, що ми робимо по-голотяпськи все. Ми робимо все, не маючи конкретно визначеного проекту.
не маючи плану, не маючи між собою согласия і дружби, не маючи між собою погоди. Ми маємо всі, як один, забутися за все те, що сьогодні рве українців. Забути за те, що розділяє українську націю. І дивитися тільки на те, що її об'єднує. І на основі цього творити нову Україну. Але найперше, для того, щоб побудувати велику гарну будову, замок нової України, ми маємо п'ятно застройки, я як будівельник вам кажу, розчистити і забрати оцю от гниль, забрати і вичистити до целіка. І будову нової України поставити на гарну, цілу материкову основу і на ній закласти гарний фундамент. Тільки тоді ми зможемо будувати, ще тільки будувати гарну Україну. Я вам не обіцяю, що зараз ми поміняємо владу, знімемо цю... виженемо і післязавтра вже як тільки сонечко зійде, все буде дуже гарно. Не буде цього. Нас чекає не тільки великий бій, не тільки велика кров, да, кров, але й дуже важка робота. Тому що шаблею, кулеметом ще ніхто нічого не побудував. Ми маємо взяти в руки робочий інструмент і ми маємо бути до цього готові. І тільки тоді ми збудуємо нашу славну Україну, якій буде слава Україні. І нашій нації буде слава. Слава! Дякую, побратими. Товариство, зараз я прошу підійти до мене представників громадських організацій, які хочуть виступити. Я знаю, що у нас є представники з Вінниччини. Там близько півтора десятка громадських організацій вже об'єдналися і координують свої дії. Також прошу підійти їхніх представників, які виступлять зараз. Кременчук, Полтавщина. Товариство, зараз даю мікрофон представнику ветеранської організації з Кременчуга. Як звати вас? Юрій. Другу Юрію, будь ласка. Вище давай. Брати і сестри, ми сьогодні прийшли, всі ми знаємо, чого ми сюди прийшли. Сьогодні великий день, річниця нашого великого чоловіка, якого любимо, поважаємо не тільки ми, а багато народів світу. Його твори перекладені на більше як на 100 мов світу. І його слова з будь-якого твору, вони вистраждані його душею і пройшли через його величезне безмежне серце. Честь і хвала йому. І слова його є дуже доцільними і на сьогоднішній день. Україна – величезна, чудова країна з величезними матеріальними ресурсами. Люди, які тут проживають, українці, є надзвичайно щирими і добропорядними людьми. Але чи Богу так угодно? Чи це ми самі, напевно, довели самих себе до такого жалюгідного стану? Його слова «Повставайте та вставайте, кайдани порвіте і ворожою злою кров'ю волю окропіте». Чи не доцільні ці слова на сьогоднішній день? Доцільні. Люди добрі, знову ж таки звертаюся до вас, брати мої і сестри. Я 3 роки провів російсько-українській війні. Я недавно тільки прийшов додому. Я не люблю, коли нас називають, ви наші герої. Ми чоловіки і жінки, в тому числі, які виконували і продовжують виконувати свій громадянський обов'язок, як наші діди і прадіди. І не героями. І я не вважаю себе учасником АТО, тому що це була не антитерористична операція. Це була і є війна на тотальне знищення кращих представників, молодих людей, генетичного фонду нашої держави.
Це злочин проти майбутнього. Безпритульні діти, які ходять по залізничним автовокзалам, ходять по вулицям наших міст і сіл. Жінки, які перестали бути жінками, тому що вони згорбатилися на цю владу вже. На сьогоднішній день мільйони українців знаходяться за кордоном, в тому числі в Росії. Тому що їм не дають тут заробити гроші і жити достойно людині 21 століття. Наші жінки виносять горшки, вибачте мене, в Західній Європі з-під престарілих багатих людей. Це майбутнє нашої держави. Та хай Господь милує і відвертує. Мої дочці, в мене дорослі сини, два сини і онуки. І дочці мої 4 роки. Я коли подивився по телебаченню, подивився в інтернеті, що ці люди, якщо можна їх так назвати, в формі робили з нашими побратимами. Їх ставили вже на коліна під Іловайськом. Їх проводили по Донецьку на День перемоги. І кидали в них бутилками мусором, і змили за ними асфальт. Ми простимо їм це? Ні. Бо якщо ми їм простимо, то нам не простять наші діти і онуки наші. Люди добрі, побратими мої, так як я є представником організації громадської ветеран міста Кременчук, хоча я сам з Вінниччини, до речі, ось ця істота є моїм земляком з Вінниччини. Я не буду про нього розказувати, як про людину. Не потрібно. Хай він боїться Бога, хоча в нього свій Бог. І Увна в нього Бог. Шановне панство, брати мої, хто воював, я ще якось приходив після госпіталя, я виступав теж перед громадою на Шевченківські дні в Кременчуці і просив своїх братів, не дайте себе втягнути в політичні ігри, не дайте себе використати ось цим псевдопатріотам, псевдоукраїнцям, яничарам, тільки яничарами їх можна назвати. Це покруч, правда. Це генетична помилка. Друзі, все, все, я завершую. Шановне панство, не дайте себе втягнути в політичні ігри оцих псевдоукраїнців. І не зводьте свою енергію, не тратьте свою енергію на те, що нас не провезли в маршрутному таксі. Хоча це теж важливо, але не потрібно на цьому акцентувати свою увагу. Ми любимо свою країну, ми любимо свою Україну. І ми, як на війні, маємо виконати нашу задачу і залишитися при цьому живими. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Спасибі! Товариство! За ту інформацію, яка в нас з'являється поступово, він вже не повинен тут бути. Нібито вже якісь плани на Канів з'явилися. Ось. Ще там щось. Ну зараз не про це. Товариство, перед тим, як дати слово ще добровольцям російсько-української війни, а за ними готуються виступити представники громадських організацій, які об'єдналися вже в спільну дію. Товариство, хочу вас повідомити, що буквально 10 хвилин часу тому, от фотографія, хто побачить, хто ні, оце Юрій Левченко. Наш народний депутат України, який постійно з народом, який приймає участь завжди в всіх заходах, який сказав, згадайте його слова, що він би ту Верховну Раду спалив би, якби йому була така можливість і нагода. 10 хвилин назад його було жорстоко побито. А де? Він зараз в крові на Лук'янівці. Мінти повідверталися, його побили тітушки, ніхто за нього не вступився. Зараз там швидка допомога. В якому він стані, от зараз от, ну, він при тямі, весь в крові. Розумієте? Як він сказав, там, до речі, зараз іде незаконна забудова, там людські гаражі зносять і між будинками хочуть побудувати чергову свічку, черговий забудовник. Так от, коли він сказав, що він зараз їде на Майдан сюди до нас, його просто взяли і побили. Реакції від поліції нуль. Розумієте, до чого ми йдемо? Зараз, якщо ми проковтнемо ту ситуацію, яка сталася біля Верховної Ради, коли ця влада бандитська повела себе, як у той шакал,
шакал, який дочекався своєї жертви десь, яка була самотня і не могла очікувати на підтримку і на підмогу. Якщо ми цьому шакалу не дамо гарного копняка і фактично, як я сказав, проковтнемо ту гірку пілюлю від цієї псевдовлади, то фактично нам гріш ціна. Ми нічого не варті і нам нічого робити на цій землі. І як сказав тільки що попередній виступаючий, нам треба їхати збиратися десь якимось полякам задимити. Товариство, ми повинні бути гідними. Гідними того подвигу, який звершували наші пращури. Повинні бути гідними того подвигу, який звершують зараз співсучасні борці за волю України. Товариство, зараз прошу всіх підготуватися, хвилин за 15 будемо робити покладання квітів. Приблизно по часу. Зараз я дам слово також добровольцю російсько-української війни, другу Юрію, будь ласка. І разом з другом, підходьте, у вас 2 хвилини. Постарайтеся вкластися, дуже прошу. Добрий день, браття. Хочу звернутися в першу чергу до так званої міліції наших, охоронників, нацгвардійців. Так трапилося, що я добровольцем пішов не багато мені років вже, і трапилось так, що змушений був іти не в збройні війська, а в Національну гвардію. 14 років я там відбув, 14 місяців я там відбув від дзвінка до дзвінка. Так от, браття, Національна гвардія, хочу звернутися від імені людей, які прийшли той в те пекло там, так? Не ставайте проти своїх же братів, українців простих, братів, які пройшли цю війну, згорені, побиті, згорьовані, з травмами душі вони прийшли. І сьогодні бачать це все на свої очі, це неможливо дивитися, любі браття. І також я хочу декілька слів сказати про нас, українців, те, що ми є. Сьогодні все ж таки свято нашого пророка, дозвольте зачитати декілька слів. Ну, своїх слів таких написано. Ми українці, з крові плоті, життя проходиться в роботі, ми добре вміємо працювати на підприємстві, біля хати. Буває, ходимо в кіно, своє ми робимо вино, гостей же щедро приощаємо, повірте, не одним лищаємо. Коли все добре, заспіваємо, та так, луна йде над гаєм, нас дача всіх уже така, тож затанцюємо опака, весела вдача, та не доля. Ніяк знайти не можемо волі, вже котрий рік її шукаємо, і понад лісом, понад гаєм, дістали вже і за моря. Є і та земля, там земля, та не своя, в чужій далекій стороні, на чужині мов на війні. І тужимо в чужих краях, немов поранений той птах, загоїмо душевні рани, та й повертаємось до мами. А мама щедро зустрічає, ще й короваєм пригощає, матуся. Ненька Україна, ти в нас завжди, одна єдина. Дякую, браття. Слава нації, слава Україні! Доброго здоров'я всім, які зібралися тут біля Великого Кобзаря. Які зібралися біля Великого Кобзаря. Слава Великому Кобзарю, слава Україні! Слава! Шановні друзі, справа в тому, що ці всі наші події, які тут відбуваються, вони відбуваються по одній простій причині. На сьогоднішній день ми маємо головний документ України, Конституцію. Конституція України. На жаль, Конституція є, держави української немає. Є держава Бериг, є держава п'ято відступників. Є держава мафії. І якщо щось станеться, не дай Бог, всі ці мародери, вони будуть сидіти за кордоном. Ми будемо з вами тут залишатися для того, щоб спасти і зберегти Україну. Але для того, щоб зберегти і спасти Україну, коли вони уїдуть, коли вони порозбігаються, очевидно, що нам потрібно зробити слідуюче. Ми повинні сьогодні в суспільстві зініціювати на вибори піти, вибрати одну кандидатуру, дати йому вибрати із учасників війни, людей. Слава Україні! Слава! Зараз, потім, добре. Так. Які
вже об'єдналися, незалежно від якихось там певних своїх переконань чи поглядів, об'єдналися заради спільної мети, спільної української, соціально-національно-справедливої, соборної, самостійної держави. Будь ласка. Бажаю здоров'я громадам. Хочу сказати, подивись, Тарасе, встань і подивись, що ми натворили. Я з перших днів, я знав, що це війна, це дійсно війна моя. Не та, Нагорний, Афган. Я з перших днів, з 10 квітня, я все рвався ногами в воєнкомат, бив, просив, що візьміть мене. Я вмію працювати, я вмію захищати. Ми з сином разом були під Мар'їнкою. І коли хлопці залишилися, то мені, не буду казати, хто нас покинув, але я пішов, ці хлопці забрали. І розмовляв я з вором в законі. Коли він мене спитав, хто ти такий, я йому сказав. Лучше вам це не чути. Він питав, ти хто? З наших? Ні, я в себе на землі своєї. І більше кажу, тому що я був в 10-й блокпост, де хлопців положили, які стояли з зачехленими ВМП. Вони не готувались до цього. Я їздив туди і там стояв в обороні. У нас тільки було два морських піхотинця, два десантики. Більше того. Автомати і дві гранати у мене. Перший бронежилет я взглядів на себе, який був политий кров'ю мозгами моїх хлопців. Хлопець, який зі мною їхав, фамілія його Біда. У мене рукавиці залишились з того хлопця. Я не знаю, як матері передати. Я з того 10-го блокпоста стояв рядом, де ці башні були скручені. Я це все бачив, як ці тіла горіли. Це було перше, горе було принесене в 51-й бригаді. Я служив українському народу. Батальйон тактичного оперативного реагування. Я був батько для своїх хлопців. Для мене не було ні такого, що я не міг виконати. Ми їхали, міняли печиво, свій пайок для того, щоб привезти запчастини. І коли командуючий округа північ, який приїхав туди, мене гнали пеньками з частини. Я за сутки піднімав по 20 машин. Для мене не було чи то танк, чи то металига, чи то беха. Я їх ремонтував. І коли командуючий округу північ прилетів на Ровенський полігон, коли ми тягнули ту техніку із-під Володимира-Волинська, я дійсно служив з тими хлопцями з Західної України. І коли ми їхали, цих 200 кілометрів на Ровенський полігон, і командуючий сказав, ви приведете за два дні цю техніку, піднімете, яка була поставлена в 85-му році. Я піднімав її, і хлопці йшли. Ішов я, замикаючись до колони. І коли я йшов, я цих хлопців всіх підбирав. У мене не було сна, я пив той бензин, ту всю шабалу, яка там була. Хлопці, хто мене почує, побачить. Хлопці, привіт вам. Низький уклін. За те, що я дійсно з вами був і знаходився. Там не міг я їх покинути. Коли мене вже вивозили в Дніпропетровський госпіталь, я звідти тікав назад на передову. І на тої передової не міг покинути, тому що в мене там син був. Син пізніше був вже в госпіталі, а іще там був. Але до чого веду увагу? Що коли там їхали по Західній Україні, питали мене люди, куди ви, хлопці, нас покидаєте? Що ви творите? На кого ви нас покидаєте? Там люди дійсно були, які нас проважали. І я дуже запам'ятав маленького хлопчика, який десь під Луцьком юркнув за шинами автомобіля невеличкий і спитав, солдати, куди ви їдете?
Я кажу, так їдемо на схід. А от наша громада заколола поросят, ми завтра ми винесемо. І він поставив кусочок хліба, сала, я його обняв. А він каже, що у вас зброї немає, так ми вам винесемо. А Україні! Ревна! І коли Порошенка вибирали, я там був. Але я одне хочу сказати, я тут дав, власне, квіти хочу вшанувати. Україна! Вона все! Україна! Вона все! Україна! Вона все! Прошу! Героям слава! Я радий, що я родився на своїй Україні. Велике спасибі, низький уклін вам. І низький, вибачте, отакий уклін українській раді. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо вам! Ковальський Валентин Дмитрович, голова спілки учасників АТО міста Хмельника та Хмельницького. Голосніший мікрофон будеш. Шановне товариство, сьогодні ми зібралися для чого? У нас сьогодні є узурпація, тиранія. Вінницька область сьогодні об'єдналася, 18 громадських організацій різних районів міста Вінниці об'єдналися в координаційну раду для того, щоб скоординувати свої дії. Ми закликаємо всі області зробити те саме. Вінницька область дала сьогодні Україні цього узурпатора. І Вінницька область повинна перша стати для того, щоб його зняти. Сьогодні по Вінницькій області доповідаю, є важкий, сильний тиск на те, щоб не прийняти різні, ми подаємо всі райони резолюції про те, щоб засудити ту дію, яку була. Сьогодні йде великий тиск, але в Бершаді вже прийняли. Це перший в Вінницькій області район, який... Сесія районної ради прийняла таку. Молодці! По Вінницькій області перші. Сьогодні ми об'єдналися для того, щоб зняти цю владу. Я хочу передати слово ще нашому земляку, землячці, Світлані Бевс, яка була в Айдарі, пройшла війну і сьогодні теж з нами. Слава вам! Слава вам! Слава Україні! Героям! Дорогі друзі, ми сьогодні тут, щоб об'єднатися проти цього свавілля влади, виступити єдиним фронтом, єдиною силою. Ми маємо не дозволити і перешкодити тому, що б'ють наших побратимів, б'ють мирну демонстрацію. Це вияв бандитизму, це знущання над людською гідністю і честю. Те, що ми мали сьогодні, 3-го числа під Радою. В Айдарі, в 2014 році, ми жили за принципами Майдану. З Майдану сформували сотні, і так сотнями і пішли в збройне формування Айдар. І Айдар по цей день воює в зоні АТО, в українсько-російській війні. І скільки втрат, які ми маємо сьогодні, ви знаєте, вони не мають бути даремними. Ми не повинні дозволити знущатися над нашими побратимами і над пам'яттю героїв. У Вінниці в нас стався дуже прикрий випадок. Це фактично терористичний акт скоєно. У нас вкрали підло серед ночі пам'ятник Шевченка. Коли ми поставили інше погруддя Шевченка, народне погруддя за народний кошт, його знову забрали. Це фактично був вчинений акт, терористичний акт. Перше погруддя було встановлено під час Революції Гідності за кошти народу. Друге погруддя ми також встановили за власний кошт і поставили на центральній площі міста Вінниці. Попросили, звернулися до правоохоронних органів, щоб вони несли відповідальність і здійснювали охорону цього пам'ятника величного. До речі, у Вінниці по цей день немає жодного гідного пам'ятника Шевченка. Є лише два погруддя, тепер уже два, тому що пам'ятник Шевченка з центральної площі вкрали погруддя. І є культурно-художня паркова композиція.
із трьох осіб, там Шевченко з дітьми, в дворику музейному розташований. Наше народне погруддя, яке ми охороняли цілодобово, з 4 лютого цього року по 23 лютого, вночі, о 3-й годині ночі, нагнали тітушок цілу площу, і під охороною поліції був здійснено терористичний акт. Вандалізм. Викрадено погруддя Шевченка, завантажено на вантажну машину, де були заклеєні номера, і в супроводі поліції була машина, забрала це погруддя від нас. Ганьба! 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 Це, ви знаєте, просто нищать наші українські символи. Це є вияв українофобії. Сьогодні влада бореться проти українців. На тому місці був споруджено пам'ятник абсолютно без якихось позначень. Тобто там немає навіть підписів. Крім «Борітеся, поборете ТГ Шевченко» і «Мертвим, і живим, і ненародженим». Нічого більше не написано. Пам'ятник у вигляді покруча, який проростає з карти України. Карта України розп'ята штирями, і на ті штирі наколені 107 квіток, які символізують душі героїв Небесної Сотні. Тобто героїв Небесної Сотні у Вінниці сьогодні підняли на палю, посадили, як в часи козацтва козаків. Так зганьбили пам'ять героїв. Оцей пам'ятник, його навіть не можна назвати пам'ятником. Ми, коли нашою вінницькою делегацією приїхали в Київ, виступили на Юніані, ви це можете побачити в Ютубі, наш виступ, цей пам'ятник було названо надгроб'ям над Україною Галиною Яблонською, яка очолює тут в Києві теж рух шевченківський. Було дуже багато наших прихильників. Але попри все, попри те, що ми боролися, що ми встановили цілодобові чергування, ми щоденно проводили шевченківські читання біля пам'ятника. Ми все рівно не змогли захистити свого Шевченка. Але він з нами в душі. І це найсвятіше в українській долі. Шевченко є гетьманом Майдану. Посварити Шевченка з Майданом – це є нонсенс сьогодні. Тому що він був обраним гетьманом Майдану. І Шевченко, його кобзар, був обраним духовним законом України. Кобзар. Ми приїхали покласти квіти біля пам'ятника Кобзаря в Києві, тому що в Вінниці ніде покласти квіти сьогодні. Наш пам'ятник відібрали. Ми підготували звернення сьогодні від нашої координаційної ради Вінниччина, яка об'єднує уже разом понад 30 громадських організацій. І в цьому зверненні засудили той випадок, який трапився по розгону Вінницького Майдану і по побиттю наших побратимів під Радою. Ми закликаємо об'єднуватися всі області України для того, щоб виступити разом єдиною силою сьогодні проти свавілля цієї влади. Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе! Понад усе! Підтримуємо вас! Слава Україні, товариство! Зараз даю мікрофон людині, учаснику Революції Гідності, учаснику ОТО-наметового табору. Павло Рєв, прибери право. Не вчувляйте! Давайте, кажіть це. Ти вже боєвий казак. Слава Україні! Героям слава!
Я вас лікарня витягав. Вітаю вас, славне товариство. Нічого, нічого. Що я хочу сказати вам? Мікрофон ближе. Нижче мікрофон до рота. Шановні. Відносно, от я подивився, наскільки нас мало. Ото дійсно українці. Так! А остальна хохляндія сидить біля телевізорів. Правильно. Так чи ні? Правильно, так. Вимирою насиджують, і дифірамби співають, і чекають, поки їм 5 копійок кинуть. Не буде того, не буде, скоро не буде у вас і 5 копійок. Ви зараз лайдаків б'єте, так запам'ятайте на все життя, як мій батько казав. І козаки казали давно, з самих початків козаччини і все інше. Воля здобувається на гострі шаблі. Інакше вам не здобути волі. Ви бачите, що твориться? Ви що думаєте, що ви живете в Україні? Ні, шановні. Ви живете в хахляцькому каганаті, який вони будують. Ви пам'ятаєте, чим скінчилося? То все. Це нема. Великий князь Святослав розбив хазарів. Мікрофон прямо, не чути. Тепер наша черга, шановні. Молодець. Наша черга. Якщо ми дозволимо того, нам кінець. Не буде України. Будуть ложкомийки, горшки носить по Європах, а героїв знищать отам, на Донеччині. Воно і було запрограмовано, вся програма та є. Патріотів на бойню, розумних, толкових хлопців молодих закордон, нехай там будуть. А тут ми хапнемо вже не нашу українську землю, а їхню, каганацьку. Ось до чого ведеться. Не потрібна мені та довбана Європа. Мені потрібна самостійна Україна. Зате стою, зате й козаків закликаю. Хлопці, не забувайте заповіти. Воля на гострій шаблі. Я пройшов 400-ту козацького майдану. Ми билися про все і як могли. За що загинули наші хлопці? Перша наша втрата була Максим Шевко. Козак дійсний і достойний. Він віддав життя, спасаючи людину, а його встрелили. І ці падлюки ще до сих пор не понесли ніякого покарання. І не понесуть. Як не понесуть оті вбивці, які вбивали нас біля Верховної зради тепер. Я знаю, за що мене вбивали. За жовто-блакитний прапор і за казацький прапор. Били двічі, падлюки. Вони є, персонально кажу, для всіх. Для всієї України, для всього світу. То є злочинці. Вони давали присягу народу України. А не тим падлюгам, які сидять при владі. Вони є злочинцями. Як та сама так звана поліція, яку не можна назвати навіть поліцією, я не знаю взагалі, як це лайно назвати. Поліція. І Національна гвардія, яка зараз підпорядкована так званому президенту. Я не вважаю його не президентом, тому що він прийшов до влади в результаті державного перевороту. Тому що президентство він отримав. Президентство отримав. Від нелегітимної Центральної виборчої комісії, так само, як і Верховна Рада. Тому вони не є дійсними очільниками держави. Що ще хотілося б сказати? А скажу вам ще одне. Хлопці, не забувайте. Не забувайте. Воля на гострій шаблі. І ще я хотів би додати. Чому шабаш такий твориться в Україні? А тому, що позбиралися з біговиська деяких хапух, які заснували себе безліч партій. Їх розігнати всіх. Якщо не будемо жити по старовинних козацьких звичаях,
Не буде в нас держави. Партії геть! Геть! Всі! До єдиної! Це збіговиська хапухи брих, які носять собі один до одного мішки гроші за свої довбані голоси. Вони є зрадниками України. І мають понести покарання відповідне за зраду держави Україна. Слава Україні! Браво! Ідіть під закрилу сюди. Давайте. Швидко, швидко, скажіть. Я вибачаюсь. Юрій Білієнко, Вінниця. Шановні українці. Шановні українці, дорогі мої побратими. Дуже приємно бачити вас всіх тут і вклоняюсь за те, що ви тут зібралися. З великим болем думаєш про те, що зараз діється в нашій державі. Ще з більшим болем неможливо дивитися на те, як наших хлопців позбивали з ніг, покалічили. Не поставили на коліна, а позбивали з ніг. Я військово-бойовий хірург, я в 2014-2015 році в вашій крові, вибачте, не хочу такого слова стати, кутався. Але ми берегли кожну краплю вашої крові. І я закликаю всіх поліціянтів, які, як ви не знаєте ціну цієї крові, то я вам скажу, що наша крапля крові варта дуже багатого. Дуже багатого. І бійтеся народного спротиву. Не робіть беззаконня. Люди, я вас дуже прошу, з тим, що ми маємо, нам треба гуртуватися, об'єднуватися і діяти на благо нашої неньки. Слава Україні! Товариство, зараз перед тим, як продовжити, запрошую всіх покласти квіти до пам'ятника пророку української нації Тарасу Григоровичу Шевченку. У кого є квіти, давайте покладемо їх. Це тебе роздати, кого немає? Квіти. Кого немає, тебе роздати. Товариство, кого немає квітів, тут є. Тут є, можете взяти. Я вам говорю, что я не могу.
Товариство, у кого є квіти, будь ласка, проходимо, кладемо до пам'ятника пророку української нації Тарасові Шевченко. Шановні присутні, командир громадського формування «Щит» міста Білої Церкви Богдан Шкарівський. Сьогодні велике свято для нас, українців. Свято Тараса. Сьогодні день народження Тараса Григоровича Шевченка. Хотілося привітати абсолютно геть усіх. І тим, що сьогодні не допустили ще одного ідіота до покладання вінків, квітів до Тараса Григоровича Шевченка. Велике спасибі, що ви все-таки прийшли. Велике спасибі вам. Багато було сказано про те, що ми можемо отримати перемогу тільки тоді, коли об'єднаємося. Ми всі різні, але як би там не було, повинна бути якась координація дій для того, щоб можна було отримати перемогу. Я хотів би сказати, в Україні розпочався проєкт «Небесний Єрусалим». Це не тільки та війна, яка у нас зараз іде. По цьому проєкту Порошенки повинні здати пів України, 5 областей, Крим вони вже здали. Це їхня домовленість між, вибачте, жидами, російськими сіоністами і нашими українськими. І тому на сьогоднішній день ці хлопці, які стоять, охороняють, вони охороняють своє нещастя. Подумайте, про що я сьогодні говорю вам. Тільки тоді, коли ми зупинимо сіонізацію України, Україна буде Україною. Про це говорив Тарас. Про це говорять на сьогоднішній день геть усі свідомі українці. Шановні свідомі українці, я дуже вас прошу, ми різні люди, не ми українці. Говорили про Конституцію, але є речі, які набагато вищі, ніж Конституція України. Це українське звичаєве право. Тільки тоді, коли ми будемо українцями в повсякденному житті, тоді буде Україна. А поки нас таких немає, ми маємо хазарію. Ми маємо Україну, в якій нічого українського немає. Я звертаюся до вас, шановні, подумайте про те, про що я сказав. Якщо не буде до 2025 року, ця кліка сіоністична збирається привезти сюди, в Україну, порядка 12-15 мільйонів жидів з Ізраїля. Якщо ви не усвідомите те, про що я сказав вам сьогодні, завтра буде пізно. Васишко перший. Товариство. Багато може про... За те, щоб Україна стала частиною цивілізованого світу. Там, де люди живуть захищені законом, де люди захищені соціально, економічно. І ми не маємо права. Не маємо права. Зверніться, ми маємо цю мету довести до кінця. Хоча поліцейськими ветеранів і людей біля Верховної Ради, це ваш тих сил, які отримали просто 4 роки тому. Ганебних сил, це вбивці. Ганебних вашій владі, що вони нікого ще не покарали за вбивство Небесної Сотні. Ганьба, ці так звані,
я буду рухатися ось цими сходами до метро. До метро, будь ласка. Йому дійсно потрібна підтримка. Один за всіх і всі за одного. З'їзди туди, потім повертаємося назад. Друзі, я собі сьогодні задавала питання, який найкращий пам'ятник ми зможемо збудувати для Тараса Шевченка, для воїнів УПА, для воїнів і героїв українсько-російської війни, для Небесної Сотні. Цей пам'ятник – це є вольна, нова країна, де живе вільна людина, яка є господарем на своїй землі. Саме таку країну ми зобов'язані з вами збудувати. На жаль, зараз, як казав Тарас Шевченко, ми досі в кайданах. Тільки кайданах не фізичних, а кайданах корупції. В тих кайданах, що ми, на жаль, не управляємо ні своїм парламентом, ні своїм урядом, і президент не наш. Це люди, які служать не народу України.